Встреча предпринимателей Славутича прошла в уютном месте на новой аллее городского парка под музыкальное сопровождение Антона Козлова. А в начале 5 строительных компаний Славутича подписали меморандум о сотрудничестве и создании в нашем городе строительного кластера. В пятерку вошли строительные компании Славутича, имеющие опыт совместного строительства бизнес-парка, вошли ТОВ-Будэнергомонтаж, ТОВ-Диора, ТОВ-строительная инжиниринговая компания Славутич, ТОВ, производственно-коммерческая фирма «Промкомплект» и частное акционерное общество «Электроспецбуд Славутич». Мэр вручил предпринимателям подписанный ими меморандум о сотрудничестве и, конечно, поздравил предпринимателей города с праздником. Но начал он с печальной статистики. Те цифры, с ними сперечатись дуже важко. Падіння надходжень від малого бізнесу в цьому році більше, ніж 4 рази. Більше, ніж 4 рази. Це при тому, що ми завжди гордились тим, що економіка Славутича диверсифікується, ми її робимо багатовекторною, менш залежною від монопрофільності, від державних підприємств. 30, а інколи навіть до 40% – це малий і середній бізнес надходження. І ми бачимо, як різко ковід вдарив по малому і середньому бізнесу. Я вам вдячний за те, що ви сьогодні тут. Це означає, що славутиський бізнес, він є, він тримається. І ми повинні, як влада, ми повинні, як місто, зробити все, що від нас залежить, і навіть трошки більше, з простим єдиним гаслом. Купуй в Славутичі. Купуй в Славутичі. Замовляй в Славутичі. Проводимо заходи, привозимо людей в Славутичі. Сьогодні в основному всі заходи відбуваються в онлайн-режимі. Ми не можемо залучити велику кількість людей ззовні. Да? Це той, імпорт людей, які привозять кошти, привозять фінансові обороти до Славутича. Але ми повинні максимально направляти свій ресурс місцевий, і це справедливо. Місцевий виробник повинен мати преференцію на місцевому рівні за місцеві кошти. Все, крапка. 10%, 15%, тут можна сперечатись, можна дискутувати, але це аксіома. Місцевий виробник, він завжди під боком, він завжди виконує свої гарантії. Якщо не виконує, то ми його завжди бачимо і знаємо, як з ним працювати далі. Оці речі треба впроваджувати. Держава повинна повернутися до місцевого виробника обличчям. Щоб до вас повернувся клієнт, щоб до вас повернувся славутичанин з грошима, прийшов і сказав, я вже втомився сидіти вдома. Я хочу до кав'ярні, я хочу купити щось собі в магазині, я хочу замовити у вас послуг, відремонтувати свою квартиру. І в нас було у всіх на це бажання і можливості. Вам здоров'ячка, натхнення, міцного імунітету всім нам в цей період, пережити це все. І повірте мені, все буде добре, все тільки починається. Обов'язково подолаємо ковід і будемо рухатись далі. Після оптимістичної речі мера і інші підприємці міста отримали нагороди від міських властей. Добрые дела продолжились и дальше. В рамках грантового проекта Европейского Союза «План місцевого економічного розвитку» Славутич драйвер росту відкритої та вільної економіки регіону були підведені ітоги конкурсу перспективних інноваційних бізнес-проєктів серед славутичських підприємців. І победители отримали безпроцентну фінансову возвратну допомогу для реалізації своїх проєктів. Серед починаючих підприємців для створення нового розвлекательного проєкту «Паті Славбас». Це буде мобільний розважальний центр. Я сподіваюся, я вірю, що воно стане родзинкою Славутича, туристичного Славутича. І ще хочеться додати, що в основному дуже рада, що це буде послуга найбільше для наших дітей. І підприємець Чесноков за проект тепломодернізації производственного поміщення. Сьогодні, коли пригласили на цю зустріч, сказали, нова паркова алея, да?
Вы знаете, я сразу догадался, куда идти, потому что очень приятно, хорошая локация. Спасибо вам вот и тем, кто это делал, за прекрасное новое место в Славутиче. А в финале встречи ведущая Лариса Маслей вспомнила замечательное высказывание Уинстона Черчилля. Некоторые рассматривают частное предпринимательство, как если бы это был хищный тигр, которого нужно застрелить. Другие смотрят на него, как на корову, которую они могут доить. И лишь немногие видят в нем то, что он и есть на самом деле. Сильная лошадь, которая тащит всю телегу. Уинстон Черчилль. Замечательные слова. Остается пожелать славутическим предпринимателям еще и удачи. А после окончания программы мы обратили внимание, что, немного удалившись в парк, о чем-то беседует мэр города и руководитель АТАСа, предприниматель Владислав Арефьев. Оказалось, обсуждают не бизнес-проект, а проведение авторалли в честь кіборга Євгенія Арєфєва. І є ідея, от з Владом обговорили, щоб на його честь провести авторалі. Ну, це поки що ще ж, да, мабуть, рано про це казати. Ми тільки думаємо. У нас появилася, у Юрія Криличева появилася така ідея, але нам так і здається, що ми її реалізуємо. Зараз ми обмінялися там думками на цей привід. Отлічна ідея, і хорошо би її в місті реалізувати.